Нова хвиля протестів прокотилася Гонконгом. Затримано не менше 37 демонстрантів, які у ніч проти п'ятниці заблокували кілька доріг в окрузі Монгкок і відмовилися очистити їх на вимогу поліції. Серед затрималих демонстранти віком від 13 до 76 років, а в середу ввечері у Гонконзі також пройшли демонстрації проти недостатньо демократичної процедури виборів у місцеві органи влади. Поліція застосувала силу для розгону активістів та затримала 12 людей. Нагадаю, масові акції протесту почалися іще у червні. У них брали участь майже 800 тисяч людей.